В Україні, за повідомленнями синоптиків, 20 лютого у західних Житомирській, в день також у Вінницькій, Київській, Чернігівській областях невеликий мокрий сніг та дощ, крім півдня. Температура вночі 1-8 морозу, у день від 2 морозу до 3 тепла. На півдні країни до плюс 6. У західних областях вночі близько нуля, в день 3-8 тепла, вітер південний, південно-західний 5-12 метрів за секунду. По Київщині 20 лютого вночі від мінус 1 до мінус 5 градусів, у день хмарно, від нуля до плюс 3, дощ, мокрий сніг, мінлива хмарність, вітер південний 5-10 метрів за секунду. У Києві вночі мінус 2, мінус 4, у день 0 плюс 2, невеликий дощ та мокрий сніг.